Система контролю рідкими добривами і Сабас RCM на тракторі 7345 John Deere. Так. І Сабас розетка. Підключений. Так. По проханню власника встановили йому в кабіну модуль, хоча він захищений IP67, може встановлюватися на дворі без питань. Так, і підключений, як я вже говорив, до розетки монітор John Deere 2630 і плюс стандартний монітор. Здається, четвертого покоління, я точно не знаю. Так. Включаємо запалення. У нас загораються монітори. Так. Хорошо, воно таке як оприску чи туди. Так, RCM працює. Так, як у нас відключені кабеля. Нас показує бочка помилку. Буде показувати, чи що на цьому? Так, да, буде показувати. Так, вибираємо меню. І у нас є равен. Тобто завантажився. Додаток управління нажимаємо. Тут. Повністю система буде відображатися. Керування оприскувачем, в даному випадку внесенням рідких добрив в меню і Сабас. Плюс switchbox для відключення секції ручного і так далі. Все працює адекватно. Налаштування і так далі. Все. Вимикаємо.